Дуже є велика мрія поїхати в Будапешт. Я сама по спеціальності зараз закінчую архітектуру. І дуже би хотілося побачити це місто. Ну, взагалі, для подорожі я просто люблю подорожувати. От, заплатили близько 560 гривень разом з усіма послугами і чекали 2 місяці. Паспорти оформляються, видаються. Ну, є трошечки затримки. Є трошечки затримки у видачі в зв'язку з тим, що поліграфкомбінат «Україна», який друкує безпосередньо ці паспорти, не встигає просто виконувати в повному обсязі цю роботу по друку. На даний час дуже багато людей подають заявки на оформлення паспорта закордонного. Існують навіть черги по здачі документів. Багато людей, ви кажете, хочуть отримати закордонний паспорт. Це в загальному, так? А от щодо біометричного, яка тут ситуація? Це поодинокі громадяни. Більшості подають документи на виготовлення паспорта громадян України для виїзду за кордон без відбитків пальців рук, так, без електронного носія цього.